Сьогодні під стінами КМДА зібралось одразу декілька мітингів. Але навіщо, якщо є дієвий вихід з того ідіотизму, який творять у верхівках? Люди вимагають спрямувати кошти, цитата, на армію, а не бруківку. А також виступають за захист малого та середнього бізнесу в столиці. Електоральна платформа благотворчого суспільства враз змінить положення наших суспільних справ. Чому? Та тому що влада буде в руках людей, а не одиниць, і вирішувати нагальні справи, що стосуються нашого з вами бюджету та його перенаправлення, будемо ми легким дотиком рук до своїх гаджетів, навіть не виходячи зі своїх домівок. А не так, як зараз. Хоч лобом об землю бийся, а ті зверху, що вирішили за нас, туди й женуть своє стадо. Люди, ну ми ж не бидло! І не стадо, ми люди, і в нас є технології, щоб створити рішучий стрибок до стрімких змін в покращенні, а не погіршенні нашого суспільного життя, як сьогодні. Ознайомлюйтесь з проектом «Благотворче суспільство». Долучайтесь до інформування. Разом ми швидко зможемо, створивши суспільний запит на зміни і скориставшись шансом на краще життя, створити ці зміни. Нема надії на горістоящих. Ті дбають про свої кишені. Пора подбати про себе самих. Приїдь у соцсайті, ознайомся і ділися інформацією далі.